Друге пленарне засідання сесії Рівнеради розпочалося з півгодинним запізненням. Депутати з фракції «Батьківщина» весь цей час про щось домовлялись у нарадчій кімнаті. На початку самого засідання перед міськими обранцями виступив керівник Рівненського центру соціального партнерства. Запропонував запровадити у Рівному систему енергоменеджменту. Будівлі шкіл, садків, лікарень, адміністративні будівлі міста витрачають багато коштів на оплату комунальних послуг. Часто у однакових за розмірами будівлях виявляються кардинально інші рахунки за спожиті енергоносії. Дослідження, проведене громадською організацією «Екоклуб» в 2011 році, свідчить про суттєву різницю у питомому споживанні тепла міськими школами. Вона становить від 0,05 до 0,17 гівакалорії за метр квадратний. Навіть з урахуванням особливостей будівель споживання тепла не може відрізнятися в подібних будівлях в три рази. Міський голова каже, пропозиція приваблива, але її потрібно довивчити. Привабливо, безумовно, те, що Сергій зачитав, що може бути до 5%. До 5% – це, грубо кажучи, 3 мільйона гривень. Як би ми там не крутили, ці два чоловіка нам обійдеться 1120 з податками на зарплату і таке інше. Якщо це так, то було б дійсно доцільно. Але приймати рішення ми сьогодні не будемо. Я даю доручення. Значить, Васильчук, оскільки він в мене займається цією справою, Хмілецький, оскільки комунальний займається, і Кульчинська. На 27 числа при затвердженні бюджету дайте пропозиції, як далі буде в цьому питанні. У нас якраз є час, щоб попрацювати і дати пропозиції. Перше питання – розподіл субвенцій з державного бюджету. Місто отримало зі столиці понад 13 мільйонів гривень. Кошти підуть на заробітну плату вчителям та лікарям. Голосувати за це питання депутати Рівнеради почали по-різному. А, стоп. Я вибачаюся. Починаємо, так? Може, прямо на початку. Система «Рада» вперше запрацювала. Такий розподіл коштів підтримали 32 міські обранці. А далі виникла дискусія. Реорганізацію станцій швидкої допомоги у Рівному схвалюють не усі. Не може дебатуватися це питання, чи віддати, чи не віддати, тому що є закон. Ви можете лише вирішувати питання, яким чином це зробити. Я вам просто нагадаю і скажу, що швидка допомога і зараз працює в такому режимі – невідкладна і екстрена допомога. Тобто, де-факто вони працюють так. Це як будто би ми споримо 2 на 2 помножити 4, а ви говорите, що не так, бо ми маємо якийсь інший спосіб. Є закон, який треба виконати. Ну це якась фантастика. Такий підхід до розгляду питання окремих депутатів обурив. Не треба нас переконувати, що є закон, що нам щось не дадуть. Всім дадуть і нам дадуть. Не можна так переконувати депутатів. Михайло, скількох областях обласні центри віддали свої швидкі, оцей центр екстреної допомоги. Якщо місто Рівне останнє, ми проголосуємо зразу. Після двох перерв у засіданні міські обранці таки погодились передати на баланс області станції швидкої допомоги. І розійшлися до 27 грудня. Саме тоді депутати прийматимуть бюджет міста на 2013 рік. Олександр Тус, Володимир Захаров, новини Рівного.